Вітаємо телеглядачів каналу CHV-TV, а також тих, хто нас дивиться на YouTube-каналах, а також в соціальних мережах, зокрема в соціальній мережі Facebook. Я Володимир Зав'ялов, директор громадської організації «Буковинська партнерська агенція», і наша громадська організація з серпня минулого року реалізовує проект під такою назвою «Кому служать комунальні підприємства». Даний проект реалізовується в рамках грантового конкурсу «Боротися з корупцією, будувати прозорість». І підтримується наш проект Фондом сприяння демократії посольства США в Україні. І саме завдяки цій підтримці наших партнерів стало можливо зробити цикл з 6 програм, останнє з яких і зараз буде відбуватися, де ми обговорюємо різноманітні аспекти діяльності комунальних підприємств міста Чернівці. Я хотів би представити учасників нашої сьогоднішньої бесіди, чи то дискусії, чи то дружньої бесіди, які люб'язно зголосилися прийняти участь в цій програмі. Це пан Сергій Бостан. Так. Він є відомим громадським діячем і директором Інституту політичних і геополітичних досліджень. Вітаю вас, пане Сергій. Лідія Анциперова, громадський діяч, голова Конфедерації профспілок і член наглядової ради комунального підприємства «Чернівці-Водоканал». І Богдан Бойко, голова громадської організації «Захист», і він же є і членом наглядової ради комунального парку, комунального підприємства «Парк Жовтневий». Вірно, да? Вітаю вас, пане Богдан. І якщо дозволите, якраз і я почну з вас. Перше питання до вас. Ви член наглядової ради комунального підприємства «Парку Жовтневий». Банальне запитання. Досвід діяльності наглядової ради, в якій ви є членом, успішні моменти чи навпаки критичні моменти? Будь ласка, поділіться своїми враженнями. Ну, взагалі, наглядова рада при комунальному підприємстві парку Жовтневий, вона нетипова і вона виникла якось не так, як зазвичай виникають більшість, напевно, наглядових рад. Склалася ситуація так, що наглядова рада призначалася приблизно в той самий час, коли призначався керівник. І так вийшло, що коли був конкурс керівника, то багатьох, хто зараз входить до складу, хто є член наглядової ради, вони якраз були на конкурсі і мали можливість ставити питання до кандидатів і відповідно висловлювати свою думку з приводу тих чи інших кандидатів. Тому керівництво комунального підприємства «Парк Жовтневий» познайомилося фактично із членами комунального підприємства ще до того, як вони були, як керівник був призначений. Тому відповідно наша наглядова рада, яка при комунальному підприємстві «Парк Жовтневий», складається виключно з громадських активістів. Виключно. І тільки громадські активісти з різних різноманітних сфер, це і представники громадських організацій, це і представники волонтерів, які допомагають військовим, які перебувають в АТО. І це також і громадські діячі, і це також і жителі тієї прилеглої території. Тому у нас така от така наглядова рада збалансована із різних громадських діячів, які мають різний досвід, кожен в своїй сфері. Хочу сказати, що взагалі питання про утворення наглядової ради при комунальному підприємстві було піднято громадськими активістами, які почали перейматися проблемами, ті, які є в парку. Ці громадські активісти десь поодинці, десь в групі, вони почали звертатися до влади з проханням навести порядок із певних питань. Потім громадські активісти об'єдналися і відповідно виникла така ідея створити наглядову раду, об'єднати активістів в один орган і відповідно який би мав вже відповідно якийсь вплив на керівництво парку і як конкретні пропозиції, і можливо було би був би такий доступний шлях вирішувати
загальні питання, глобальні питання і локальні якісь питання по поточного характеру. Після того, як наглядова рада була обрана, до речі, про депутатів була ідея включити до складу депутатів, але потім ця ідея була відкинута і дуже добре, бо десь... Звучить так дуже цікаво. Показує щоб не заважало, життєва практика, що громадським активістам набагато ефективніше збиратися, працювати. Всі у нас, от я знаю, є в інших наглядових радах проблема, що не збирається, там хтось щось забув, не відповідає на дзвінки, щось не працює, не цікаво, у нас такого нема. У нас кожен член кожен член наглядової ради завжди на зв'язку, завжди готовий працювати, завжди дає якісь свої пропозиції. Тому громадськість дуже ефективний механізм в наглядових радах, наприклад, нашої наглядової ради. Вибачте, але давайте так, може для глядачів, щоб було зрозуміло, може на якомусь конкретному прикладі, що це дало? Може якийсь, я не знаю, позитивний момент якийсь, якщо ви можете привести, так простому, як то кажуть. Простому, звичайно. Щось є, якийсь чи акцію, чи якийсь захід, чи звичайно, щось таке. Звичайно, акція, що це дало? Не тільки акція, захід. Наглядова рада постійно спілкується із керівником парку. Так. У нас є при спілкуванні з керівником парку, у нас відбувається це спілкування і скажімо так, наради в двох таких ключових напрямках. Це стратегічний напрямок і це локальний напрямок. Якщо говорити про стратегічний напрямок, то він полягає в тому, що вся господарська діяльність парку має бути приведена до законодавства, що всі ті підприємці, які орендують в парку землю, місця, вони всі мають орендувати згідно законодавства, але ключовим і найбільш ключовим і найстратегічнішим це те, що ми разом з керівництвом парку займаємося розробкою стратегії розвитку парку. Тобто стратегія розвитку парку це то базовий, яким парк городяни міста Чинівці, відвідувачі парку, мешканці міста Чинівці будуть бачити парк через деякий час. Це не означає, що наглядова рада сама розробляє таке бачення стратегічне. Ми спілкуємося із залучаєте фахівців, експертів. По-перше, ми залучаємо фахівців, що стосується ландшафтного дизайну і таких специфічних професійних речей. Але разом з тим ландшафтний дизайнер виконує певну якусь функцію, певне завдання. Але це такі мешканці парку, мешканці міста Чинівці. На першому місці. Да, вони мають сказати, що вони хочуть бачити, і звичайно, що їм є якісь даються пропозиції по тому, яким може парк виглядати, виходячи з тієї території. З мешканцями. От. Але, відповідно, мешканці повинні вирішити. Тому в парку було проведене опитування серед мешканців. Тому в нас в наглядовій раді є ландшафтний дизайнер. Це то, про що я казав, що в нас не просто там наглядова рада із громадських діячів там однієї сфери, а різних сфер. Конкретні фахівці, які, відповідно, працюють на парк. І, відповідно, є певне вже бачення, яким чином має бути розвинений парк, але це ми всі розуміємо, що це не справа одного дня і думок багато, і тому зараз відбувається стадія і процес опрацювання і узагальнення цієї концепції розвитку парку. Це стосується стратегічних завдань. Що стосується локальних завдань, то спокійно нам вдається із керівництвом вирішувати якраз ці локальні задачі. Якими є ці локальні задачі? Насамперед, це мова йде про об'єкти в парку, які є розміщеними або які мають бути розміщеними. Зокрема, в парку був розміщений, бо було розміщення алея слави героїв АТО. Звичайно, що в нас є парк, і в нас є герої, які віддали своє життя в антитерористичній операції, і
скажімо, з ініціативи Зуджицької Оксани, яка є дружиною загиблого героя, була, ну і відповідно при підтримці звичайно і Олени Кміди, і громадської організації, яка є громадськими організаціями, які займаються волонтерською роботою, і, відповідно за сприяння багатьох-багатьох людей, і зокрема і керівництва парку, і наглядова рада також чи могла допомагала. Відповідно, ця алея була встановлена. От, і хочу сказати, що це є дуже таке важливе місце в парку, і видно, що парк вже ну, якось реагує на ті сучасні події, хоча вони сучасні. Богдан, спасибі вам за такий ґрунтовний вступ. Ще я хотів би додати, що є окремий другий момент, точковий, над яким ми дуже серйозно працюємо, це які приватні підприємці, які вирішили собі, що вони можуть робити в нашому місті все, що вони хочуть. Ну і, звичайно, не безпідставно, я хочу сказати, тому що є певні приватні підприємці, які там заключили колись якісь договори, там дуже складна юридична казуїстика, але ми, в першу чергу наглядова рада і мешканці, зацікавлені в тому, щоб правила були єдині, щоб все відбувалося в законодавчому полі. На жаль, є такі підприємства, які поїжджу є рішення суду, щоб вони звільнили ту ділянку, але чомусь наші органи місцевого самоврядування не поспішають виконувати. Її приспис виконавчої служби і все. Чомусь не відбувається руху вперед, і дуже нам сумно, ми звертаємося, ми з дирекцією парку, і ми намагаємося щось зробити в цьому напрямку. Ну, ми і далі звертатися будемо і все таке. Але розумієте, є такі, чого дуже важливо, щоб була і наглядова рада, і нормальне керівництво. Тому що от за минулого керівництва і без відсутності наглядової ради, просто взяли, поврубували дерева там. Були дерева, а це планеля першого дня, це парк, який має статус Богдане, ви дуже добре окреслили і якісь успішні моменти, і проблемні, але ми ще до них дійдемо. Я хотів би пані Лідію запитати, ви теж член наглядової ради Чернівці-Водоканал, у вас теж такий успішний досвід роботи в цій наглядовій раді? Я, перше, дуже рада за колег, що створена наглядова рада, по-перше, вона створена за ініціативи громадськості і за участі громадськості, розроблено було положення, власне, ними самими. І це положення, да, мабуть, що там були певні питання від міської ради, да, там, по положенню, але все ж таки вони спромоглися на те, що вони відстояли інтереси громади і достойно представляють їх інтереси у стосунках з комунальним підприємством. Звичайно, хочу наголосити на тому, що комунальне підприємство «Парк Жовтневий» відрізняється від комунального підприємства «Чернівці-Водоканал» тим, що «Чернівці-Водоканал» надає життєво необхідні послуги громаді. Ці послуги також важливі для людей, для їх проведення їх дозвілля, культурного відпочинку, розвитку дітей, там, спортивного, там, культурного і так далі. От. І я дуже рада за вашу роботу, дійсно, ви молодці. От. Хоча проблем і там начебто є ті, які потрібно вирішувати і надалі. Що стосується наглядової ради Чернівці-Водоканалу. Наглядова рада комунального підприємства Чернівці-Водоканал була створена за ініціативи, я переконана в цьому, за ініціативи громадськості. Тому що у жовтні 2014 року була створена робоча група, яка вивчала
економічні показники, економічний стан комунального підприємства, і члени громадської ради тодішнього складу входили до складу цієї робочої групи, і я також була відповідальна за вивчення фінансово-економічного стану. І саме тоді було зроблено висновки і надані пропозиції, і однією з пропозицій було створення наглядової ради на комунальному підприємстві «Чернівці-Водоканал». Наглядова рада була створена у лютому 2015 року. Угу. І на відміну від наглядової ради комунального підприємства парку «Жовтневий», туди увійшли 4 депутати міської ради, тоді ще депутати, 4 представника від громадських організацій із складу громадської ради, і увійшов один представник міського голови. Був обраний голова наглядової ради, і положення було розроблено міською радою, тобто там не було такого, що ми розробляли самі це положення або вносили зміни, тобто воно вже було прописано і надано. Ви були поставлені перед фактом. Були поставлені, перед фактом. По суті, по великому рахунку, наглядова рада не виконала своїх завдань, як дорадчий і там орган, спостережний орган на комунальному підприємстві. Вважаю так, тому що не виконали це. І з серпня місяця 2015 року вона не діє, фактично не діє. Зараз ми знаємо про те, що була ініціатива, і ми проявляли ініціативу, і говорили про це і на публічних обговореннях, і на різних заходах громадських. Ми говорили про те, що потрібно створювати наглядові ради на комунальних підприємствах, на всіх комунальних підприємствах, а особливо на тих, які надають життєво необхідні послуги громаді. І депутатський корпус, від депутатів були пропозиції щодо створення наглядових рад на комунальному підприємстві «Теплокомуненерго» і на комунальному підприємстві «Парк Жовтневий» також, і «Спецкомунстранс». Останнім часом ми чули «Спецкомунстранс», чомусь про «Теплокомуненерго» перестало говорити про створення наглядової ради. Так ось... Подавали вето міського голови за позачергову сесію. От. І була розробка типового положення, ми туди вносили свої пропозиції, типове положення так і не прийняли, типове положення про наглядові ради. Тобто от, цей процес, він, скажімо, складний і... такий болючий, боляче проходить, тому що тут є і політична складова, політичний вплив, є і вплив, мабуть, що якихось бізнес-груп, і громада не... Зацікавленість є, да. І, скоріш за все, що громада, громадськість, не спроможна протистояти цим всім протистоянням. От. Тому зараз така ситуація відбувається, і ми все одно знаємо про те, що ініціатива від громадськості була і буде по створенню цих наглядових рад. Ми про це вже говорили навіть з 2008-2009 року, коли ми об'єднували зусилля декілька громадських організацій. Ми проводили кампанію «Право на світло» – це окрема була кампанія, а «Податок на повітря», коли «Теплокомуненерго» запровадила двохставковий тариф. І всі були просто в шоці, були і бізнес був в шоці від тих тарифів, вони збільшилися чуть ли не в 3 рази. І люди, які були, особливо ті, які були об'єднані в об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, і у них були лічильники, вони платили більше, аніж ті, які не мали лічильників і не були об'єднані в ці об'єднання. От. Тому громадськість має і надалі триматися такої лінії, створення наглядових рад на комунальних підприємствах потрібні. Ми бачимо, скільки там є проблем, що особливо зараз ми бачимо те, що відбувається з тарифами, особливо на тепло.
От, і громада не знає, чому саме так приймаються тарифи, чому такі послуги надаються. Дуже багато речей ми не знаємо, і тому ці функції наглядової ради мають виконувати такого контролю і запровадження прозорості і підзвітності комунальних підприємств міста Чернівці. Дякую. Ну, пан Сергій, от колеги поділилися практичним досвідом функціонування наглядових рад і своєї особистої участі в наглядових радах, і, скажімо так, позитивними, і, можливо, трошки негативним досвідом. Я так розумію, що проблема створення наглядових рад навряд чи є предметом геополітичних досліджень, хоча можливо. Я хотів би вас запитати, і як громадського діяча, і як вченого. Скажіть, будь ласка, може більш теоретичне, не стільки як колеги практичне питання обговорювали. Як ви вважаєте, а чи не є ми трошки заручниками якогось такого непорозуміння місандерстендінг в термінах? Тому що іноді на наших попередніх передачах звучало, що ці ради, їх по-різному там, хтось називає наглядові, хтось громадські, хтось спостережні, кажуть, що повинні там бути фахівці, і фактично воно більш нагадує, так вони, як вони кажуть, скоріше це не якась рада, а скоріше як експертна група, яка би, наприклад, досліджувала конкретні проблеми підприємства. Наглядова рада, з точки зору навіть теорії, чи не можете ви якось розставити точки над «і»? Що таке наглядова рада, її функції? Що таке спостережна рада? Де місце експертних груп? Де ось саме навести порядок в термінах? Може, люди не зовсім розбираються хоча б навіть в термінах? Чи ми плутаємося в трьох, як то кажуть, соснах? Кажучи про наглядову раду, чи повинен у неї бути чи нагляд? Нам казали, що, наприклад, вона не повинна займатися функціями контролю, але де кордон між наглядом і контролем? Тобто якийсь порядок має бути навіть термінології? Будь ласка. Безперечно. Звісно, якщо ми говоримо про наглядові ради, то тут варто визначити, що є чітке розуміння і на законодавчому рівні стосовно того, що ж це за орган і що це за інструмент для контролю чи впливу, можливо, на діяльність того чи іншого комунального підприємства. Ну і вже говорячи, аналізуючи те, що щойно колеги сказали, можна зробити висновок, що наглядові ради є абсолютно різними в залежності від того, при яких комунальних підприємствах вони створюються, і хто керує цими комунальними підприємствами, і чиї інтереси там чи інакше лобіюються чи відстоюються. Тому, знову ж таки, виходячи з цього всього, потрібно все ж таки дивитися в корінь. Що ж таке наглядова рада і навіщо вона створюється? Да? Тобто, згідно законодавства і, зокрема, останніх рішень Кабінету міністрів України, ми вже знаємо, що зараз наглядові ради обов'язкові на державних підприємствах, у підприємствах, де 50% плюс один, більше 50% належить державі, тобто повинні бути утворені наглядові ради і безпосередньо на тих підприємствах, які мають великий обіг коштів у своїй діяльності, вони так само зобов'язані створювати як наглядові ради, які би повинні були би допомогти і в контролюючу функцію, і з функцією упорядкування, стратегічного будівництва даного підприємства і так далі. Однак, як це є насправді на місцях, в регіонах, тобто ситуація всюди різна, тому що десь є супротив, скажімо так, політиків місцевих, десь є супротив міського керівництва, депутатського корпусу, десь не надто активна, скажімо так, позиція займається громадськими активістами або мешканцями міста, які не завжди знають самих керівників. Може, комунальних підприємств теж спротив? Це в першу чергу, тому що, звісно, що жоден комунальний керівник не бажає, щоб його діяльність контролювалася зі сторони, щоб хтось втручався в його роботу і так далі. Безперечно, це той
скажімо так, супротив, який є природнім. Та, однак ми повинні все одно незалежно чи на ці фактори продовжувати реалізовувати політику створення наглядових рад, тому що це дуже дієвий аргумент, все ж таки, для громади. І можливість громадою контролювати справді ті підприємства, які існують і функціонують за рахунок наших податків, на по суті, і забезпечують нашу життєдіяльність. Тому якби ми маємо право і повноваження напряму, безпосередньо або через своїх представників, да, які ми делегуємо це право контролювати або впливати на діяльність того чи іншого підприємства. Варто відзначити, що наглядова рада є згідно законодавства консультативно-дорадчим органом. Тобто, і можливо, в цьому так само є суть тієї проблеми, що не завжди, скажімо так, да, до голосу наглядової ради прислуховуються місцеві керівники або безпосередньо керівництво комунальних підприємств. Тоді вже наглядовій раді потрібно шукати якісь інші інструменти впливу, зокрема і громадського тиску, і залучення засобів масової інформації. І, в принципі, в їхніх повноваженнях це є. Тобто, в переважних більшостях положень наглядових рад вказано, яким чином вони можуть впливати на функціонування і діяльність того чи іншого підприємства і передавати там свої рекомендації, які повинні були би бути прийнятими, да, до розгляду відповідного підприємства. Це основна відмінність, одна з основних відмінностей, до прикладу, наглядових рад, те, що вони не є, скажімо так, тими інституціями, рішення яких є обов'язковими до виконання тим чи іншим підприємством. Це, скоріше, скажімо так, об'єднання людей, фахових людей, громадсько-активних людей, які готові витрачати свій час, свої вміння і знання для того, щоб покращити роботу того чи іншого комунального підприємства на користь громади. Варто визначити, що, знову ж таки, стосовно останніх змін в законодавстві, зараз ця робота членів наглядової ради буде оплачуватися і за проєктом. Да, тобто, відповідно, раніше це все було на громадських засадах, і тут дуже складно було, да, активізувати багатьох представників цих наглядових рад, з якого пані Лідія говорила, да, яка наглядова рада про водоканали. Да, спочатку з ентузіазмом запустилися, але потім поступово, якби керівник і підприємство, я так розумію, і інші інструменти, які там були, скажімо так, дезбалансували дещо, скажімо так, роботи цієї ради. І, на жаль, дуже багато підприємств там в такій ситуації відбувається. Справді, якщо ми говоримо про парк, це, мабуть, виняток на сьогоднішній момент стосовно функціонування наглядових рад. Тому можемо говорити і сподіватися про те, що все ж таки з цими останніми змінами, і це ще свідчить про те, що з'явилася офіційна позиція держави, да, яка стимулює і розвиток наглядових рад, і говорить про те, що цей інструмент потрібно впроваджувати в життя. Тобто це тільки перший крок, як на мене, ми будемо рухатись до того, що справді в найближчому майбутньому, як казала пані Лідія, при кожному комунальному підприємстві буде створена така наглядова рада, де громадсько-активні мешканці міст, де громадські діячі, громадські організації, експерти будуть мати можливість так висловлювати свою позицію і допомагати в розвитку тієї чи іншої комунальної установи. Ну, але в мене таке уточнення. Скажіть, будь ласка, ця норма, ось ви самі згадали відносно того, що ця робота, ну, вірніше, ну, це ніби як могла бути, чи раніше була така громадська діяльність, що вона буде тепер оплачуватися. Чи не є це, ну, до деякої міри трошки протиріччям якимось? Бо людина, яка отримує гроші, вона ніби як вже породжується, отримання грошей породжується її, породжує якісь зобов'язання. За що вона отримує гроші? Ніби як, а чим ти відрізняєшся тоді від штатного працівника цього комунального підприємства? Будь ласка, включіть його в штат, і хай він займається там, ну, я не знаю, консультативною чи експертною діяльністю. Тобто, не вважаєте ви, що, ну, я не хочу казати, що це якийсь підкуп чи ще щось, але що це трошки, ну, суперечить громадському характеру наглядової ради? Звісно, можемо говорити про те, що такі ризики існують, однак я думаю, що цю норму було б прийнято із-за того, що дуже багато прикладів того, що наглядові ради просто не мали можливості збиратися навіть. Тобто, по суті, не були спочатку, скажімо так, були представники, які бажали працювати, да, однак потім з різних обставин, да, вони припиняли цю свою діяльність, банально наглядова рада не могла навіть зібрати кворум. Да? Тобто, я думаю, що от влада пішла
пішла на такий крок, щоб дати якийсь додатковий мотивуючий інструмент людині, щоб вона працювала. Якщо вона отримує за це кошти, значить вона повинна відповідально ставитись до цієї роботи. Тобто, відповідно, да, ми говоримо все ж таки до західних більше підходів, да, стосовно оплати праці, а не до наших. Це ж таки стереотипів. Якщо тобі платять, то значить ти повинен відповідно допомагати або сприяти тому, хто тобі платить заробітну плату. Тобто тобі платять гроші за те, що ти робиш свою роботу. Ніби як ти найманий працівник виходить. Незалежний працівник, да, не працівник навіть, а все ж таки консультант більше мірі, да, який буде надавати свої послуги вже на платній основі. Добре, дякую. Ну, пан Богдан, тобто у вас вже є така перспектива гроші отримувати за вашу діяльність? Ні, я сумніваюся, що у нас є така перспектива, бо навіть якщо ця норма буде прийнята і так і буде, то наглядові ради будуть перебиратися. Ага. Тобто обов'язково, по-любому, ті, хто зараз працюють, вони будуть обиратися на нових основах, і вже будуть обиратися інші люди. Ага. Інші люди. Бо ж, у нас це ж просто так не... Але суть не в тому, дивіться. Можуть бути і гроші, може бути все. Але гроші вони ніколи не... Ну, вони ж не ну, вони, звичайно, допомагають там людині, але вони не будуть ключовим фактором ефективності тих наглядових рад. Хочу сказати, що наглядові ради і, там, наприклад, от якщо б у нас наглядова рада водоканалу, там, наприклад, налічувала 10 осіб, і всіх ці 10 осіб були від громадськості, то я думаю, що вона би діяла, і ми б знайшли в місті таких людей, які от реально зацікавлені темою водоканалу, які би хотіли. І могли. Да, і могли реально там допомогти навести порядок. Значить, тоді перший аргумент, щоб це були громадські активісти, спеціалісти. І друге, щоб вони побачили, що вони мають хоч якийсь вплив на керівництво. Бо якщо вони навіть там хороші і професійні, реально люди патріотично налаштовані відносно нашого міста, а вони будуть збиратися, їх будуть, а хто відтягати звідси, то звичайно, що вони через деякий час вже будуть не такі активні. Якщо дати людям можливість, щоб хоч той керівник хоч чув їх, хоч отак, як у нас, я кажу, нам просто пощастило з того, що у нас немає депутатів, а в наглядовій раді ваші по водоканалу. Угу. Депутати, які там їхня каденція завершилася, да, інших не делегували і все таке. І все, і деморалізована діяльність. У нас представник від міського голови, громадський активіст, у нас він який до того займався питанням по парку Юрій Воронка. Тому тут, ну я не знаю, як на мене, ключових для того, щоб наглядові ради діяли, це то, щоб це були саме громадські діячі, які би були професіоналами в тій чи іншій сфері. І друге, щоб вони мали хоч би якийсь реальний вплив на керівництво. Ну я не кажу, що вони там за керівника щось вирішували. Але може по деяких питаннях, щоб вони разом рішили. Керівник радився з наглядової ради, дослухався до неї. Хоча б ми говоримо про це. А в цій новій редакції наглядові ради фактично замінюють керівництво, бо вони там приймають все рішення. А чого тоді керівник? Тоді виконавчий тільки виконує. Але саме головне, про що мої колеги звертали увагу, згідно цій новій редакції, щоб не було так, що є такий ризик, що наглядова рада як колегіальний орган прийняє якісь рішення по розвитку там комунального підприємства, але відповідальності за якісь фінансові речі чи за якісь там будь-яку відповідальність має тільки керівник. І щоб не було цього конфлікту, наглядова рада прийняла рішення, керівник не може не виконати, виконує, потім відповідає. Це також треба буде врахувати, на це звертати увагу, щоб так не було. Дякую, я повністю підтримую те, що сказав пан Богдан і пан Сергій. Це те, що ви сказали про господарський кодекс, введення цієї норми про створення наглядових рад на комунальних підприємствах і встановлення заробітних плат членам наглядових рад. Це, ну, з одного боку, це добре, да? От ми так собі розуміємо. З іншого боку, ми розуміємо, що ніхто не забирає від громадськості тих повноважень щодо створення наглядових рад, незалежних наглядових рад. І ми маємо це робити. І навіть якщо буде створена наглядова рада
та, яка за господарським кодексом, і вона буде не відповідати по нашим поняттям громади, представлення інтересів громади на цьому комунальному підприємстві, то ми будемо, скажімо так, також рухати і не то, що там протистояти, не потрібно протистояти, потрібно йти в одному напрямку. Наш напрямок – це розвиток нашої території, розвиток нашого міста і створення умов для ефективної роботи комунальних підприємств, які повинні працювати на благо чернівчан. Пане Лідія, ще буквально два слова, я хотів би вас спитати, тому що тут колеги часто таку формулу видавали, що, ну, особливо в цих наглядових радах, мають бути громадські активісти, професіонали. Іноді це не завжди співпадає, скажімо так, бо бувають громадські активісти, які дуже емоційні, дійсно там переживають за людей, але, скажімо так, ну, не розбираються в якихось фахових питаннях того ж, чи світла, чи дорожнього будівництва, чи утримання житла, чи там теплокомуненерго, чи фінансів. Тобто ми іноді у громадських активістів присутні великі бажання, а, наприклад, не завжди є знання. Є люди, які володіють знаннями там і аудиту, чи ще інших якихось питань, ландшафтного дизайну, чи ще щось. Але, наприклад, ну, вони не є доволі активними людьми. Тому моє питання до вас, ось таке уточнення, як ви вважаєте, а ці члени наглядових рад, вони повинні вчитися якось, тому що, ну, наскільки це професійна діяльність, бути членом наглядової ради? Можливо, ну, як ви вважаєте, чи потрібні для них якесь навчання, чи тренінг, чи ще щось? Дякую за запитання. Дійсно, я переконана в тому, що членами наглядової ради мають бути люди з відповідним фахом. Тому що підприємство, воно, наприклад, якщо підприємство «Водоканал», да, Чернівці «Водоканал», ми розуміємо, що тут мають бути фахівці і фінансисти, економісти, бухгалтери, юристи з інженерною освітою і так далі. Тобто технарі, тут має бути технарі, да, це має бути комплекс таких знань і членами наглядової ради мають бути дійсно фахівці. Але так буває, що не завжди люди, які попадають, ну, скажімо, представляються громаду в наглядових радах, мають такі, ну, глибокі знання. Можна мати освіту, але не користатися тією освітою, правда? І для цього є і експертне середовище. Скоріше, от ми пропонували якось, було на громадській раді, це було в цьому році, моя була також пропозиція, щоб були створені експертні ради. І експертні ради, і можна було би з міського бюджету знайти фінансування для таких експертів. Але це не постійна робота мала бути, а, наприклад, потрібно вивчити договори, да? Зробити юридичний аналіз договорів, чи зробити якусь експертизу, чи зробити, здійснити аудит. І ми залучаємо цих експертів, цих фахівців до роботи. Але члени наглядової ради також приймають участь в цьому. І під час оцих дій вони і вчаться також спільно діючи, вони вчаться тим, ну, отримують ті знання, які мають ті експерти. З одного боку. З іншого боку, звичайно, я підтримую, що потрібні тренінги, тому що ситуація з наглядовими радами, вона така, ну, скажімо, да, ми робимо перші якісь кроки, і підприємство відрізняється одне від одного. Якщо брати Чернівці «Водоканал» і «Теплокомуненерго», це глобальні такі підприємства, без послуг, яких не може жити громада. Да? І тут дуже багато складних питань, те, що мають знати тільки фахівці. Тому тренінги потрібні. От, і я думаю, що ми маємо також долучатися як громадські організації, може шукати можливості таких проведення таких тренінгів, шукати таких тренерів. І ще одне, я хотіла б сказати, щоб ми більше співпрацювали
з самим підприємством і з тими фахівцями, які там є. Або є люди, які вже пішли на пенсію, або, може, вони хтось працював і зараз не працює, але зсередини знає ситуацію, як потрібно і що робити для того, щоб там усунути ту чи іншу проблему. Оце має бути таким комплексом. Ну, шановні колеги, шановні панове, велике вам спасибі. Ми сьогодні підняли в нашій бесіді дуже кілька пластів досить цікавих проблем, які пов'язані з наглядовими радами і практичної їхньої діяльності в нашому місті Чернівці, і, скажімо так, якоїсь перспективи згідно з новими положеннями, які вже по яких є державні рішення. Я хотів би, ну, в якості підсумку надати кожному з вас по хвилинці, щоб, можливо, підвести якийсь підсумок, найголовніше, що ви хотіли би донести нашим глядачам відносно, скажімо так, перспективи громадського контролю через ось такий механізм, як наглядові ради, зокрема, в нашому рідному місті Чернівці. Прошу, пан Сергій. Ну, по-перше, я хочу побажати нашим громадянам, мешканцям нашого міста, щоб вони були максимально активними, не боялися брати на себе таку відповідальність і займатися активною громадською діяльністю, займати активну громадську позицію, йти працювати в ті ж самі наглядові ради для того, щоб покращити рівень життєдіяльності міста і роботи відповідних комунальних підприємств. Так само хочу побажати керівникам комунальних підприємств абсолютно не боятися наглядових рад, а навпаки йти на комунікацію, на зв'язок, тому що саме разом можна зробити так, щоб ці комунальні підприємства, ці установи працювали заради інтересів чернівчан, для того вони і створювалися, та, і тільки тоді ми зможемо справді говорити про те, що цей інструмент буде дієвий, і всі наші органи місцевої влади, комунальні підприємства справді будуть справлятися з поставленими завданнями. Дякую. Пан Богдан. Я хочу сказати, що для всіх телеглядачів хочу сказати, що треба розуміти, що треба керувати своїм містом, треба брати громадський нагляд, громадський моніторинг, громадське управління в свої руки. Не треба чекати, що хтось буде робити роботу за нас, тільки ми з вами. Ну, так у нас склалося, що маємо ще вибрати можливість покращувати собі життя. Але ми маємо боротися. Я всіх закликаю до боротьби. До боротьби за правду, до боротьби за розвиток, до боротьби за справедливість. Хочу сказати, що в нашій державі ще дуже є багато за що боротися. І всі несправедливі моменти ми тільки можемо спільними зусиллями подолати, вибороти і важкою працею. Хочу всіх закликати до готовності важко працювати над вирішенням тих чи інших різних різноманітних задач, і, зокрема, і в комунальних підприємствах, тому що сидіти десь і казати, що все погано і все недобре, це ми вже проходили, це вже не цікаво. Цікаво сидіти і працювати, і думати, покращувати, щоб було краще. Нам, вам, нашим дітям, внукам, щоб все у нас було добре. Тому, будь ласка, до боротьби і до праці. Я готовий, я це роблю, всіх закликаю. Дякую. Пані Лідія, два слова. На сам кінець. Да, хлопці так добре все сказали. І я хочу сказати лише одне, що життя треба брати дійсно в свої руки. Ми громада, ми власники комунальних підприємств. Ми обираємо владу, яка має нам слугувати. І ми маємо право вимагати від влади чіткого, злагодженого слугування нашій громаді. І ми маємо знати про те, що всі комунальні підприємства мають працювати чітко, надавати нам якісні послуги. Ми маємо розуміти, чому ми стільки платимо. І, отже, життя беремо в свої руки. Спасибі. Да. Спасибі вам. Дякую. Спасибі за участь. До нових зустрічей.